Обирати запобіжний захід для підозрюваних розпочали ще напередодні. Двом хлопцям, 17-річному Данилові та 16-річному Олегу, у понеділок призначили тримання під вартою без права застави. Вважаю, що під захисною мого затримали. Він неповнолітній, помилився, пішов. З його точки зору, не знаю, чи з їхньої наводити порядок, але таким способом цього робити не можна. Я вважаю, сподіваюся, що він же це усвідомив, а от запобіжним заходом вважаю, що він надміру суворий. Слухання продовжили й у вівторок вранці. Хлопцям інкримінують хуліганство із застосуванням холодної зброї. Втім, зважаючи на те, що семеро із восьми підозрюваних неповнолітні, захисники хлопців просили іншого запобіжного заходу. Ми просили домашній арешт, звичайно, оскільки такий має постійне місце проживання, є неповнолітній, тільки закінчив школу, і ніякої суспільної небезпеки для оточуючих він не становить. То, напевно, що на суд чиниться якийсь сторонній вплив, чому обирається найсуворіший захід у вигляді тримання під вартою неповнолітньому. Враховуючи тяжкість кримінального правопорушення, також, що особи вживали заходів до втечі з місця події, одним із ключових було питання вирішення про обрання їм такого виду запобіжного заходу. Усі засідання відбувались за зачиненими дверима. На слуханні лише учасники процесу. Ми вважаємо, що підозра, яка висунута нашим клієнтам, вона не те, що не обґрунтована, вона є некоректна і незрозуміла навіть для юристів, тому що у цій підозрі не конкретизовано, які дії в складі з ким і конкретно як вчинив наш клієнт. Батьки ж хлопців кажуть, просили суд пом'якшити захід, та не вдалося. Вони досі відходять від шоку. Про те, що їхніх синів затримали за погром у таборі ромів, дізнались за 10 годин по тому. Кажуть, діти того вечора просто гуляли. О 11 годині вечора, в суботу, перед 11-ї, до нього перезвонив батько і сказав, що я їду, я тебе зараз заберу. Після того пропав зв'язок. Ми про долю дитини нам повідомив адвокат, котрий прийшов фізично до нас додому. У те, що сини можуть виявитись не тільки хуліганами, а й вбивцями, не вірять. В дитині я впевнена, дитину підставили, дитина моя не винувата. Чому не зробили відкритого засідання для преси, для журналістів, для всіх? Чому не зробили? Усім інкримінують лише хуліганство. За це їм світить від 3 до 7 років позбавлення волі. Поки що всі перебуватимуть під вартою до 21 серпня. А ось ймовірного організатора нападу підозрюють ще й в умисному вбивстві. Нагадаємо, в ніч на неділю на табір ромів, що на околиці Львова, напали 10 молодиків у масках. Унаслідок сутички загинув 24-річний мешканець Закарпатської області. Ще 3 людей, серед яких 10-річний хлопець, постраждали. Костянтин Безрук підозрюваний у розстрілі свого друга, його екс-дружини та пораненні їх неповнолітньої доньки. У скоєному чоловік зізнався, але визнавати провину відмовився. Тобто свою провину ви не визнаєте? Не визнаю. А це ви зробили? Чому Безрук пішов на такий крок, суду не пояснює. Єдине, що каже, не хотів поцілити в дівчинку. Але про скоєне не шкодує. Ви розкаєваєтесь в тому, що произошло? Ні. Не розкаєваєтесь? Ні. Правоохоронці наголошують, що мотивом стали 100 тисяч доларів, які завинила вбита родина. Але Безрук, як і його захист, наполягають на іншому. Мовляв, чоловік був у стані афекту і сам може бути жертвою. Непонятно, по якій причині він проживав на дачі у, будемо говорити, у сім'ї Безрука. И как он его там шантажировал, и что он ему делал, и как ему он угрожал, человек действительно 14 суток не спал и не может толком ничего объяснить. Підтримати підсудного на засіданні прийшла мати Ніна Безрук. Жінка не вірить, що син пішов на таке добровільно. Шантажа там не авто. Тільки от це поїли. Адвокат Безрука просить суд визначити півмільйонну заставу для її підзахисного. Обвинувачення ж навпаки наполягає на найсуворішому запобіжному заході. Адже слідчі нагадують, затримали чоловіка при можливій спробі втечі з 200 тисячами доларів. Ми всі прекрасно розуміємо, що підозрюваний, який був знайомий з родиною, може знати, де перебуває дівчина і може на неї якимсь чином впливати. І на інших свідків також.
Зрештою, суд підтримав прокуратуру і наступні 60 діб Костянтин Безрук проведе в СІЗО. Поки ж слідство проведе низку експертиз, у тому числі і на перевірку психіатричного стану. Їх вимагають звільнити в усьому світі. Вони голодують. Їх все більше. Українських політв'язнів, за даними МЗС, вже 74. Їхні злочини вигадані, а зізнання, якщо й отримані, то лише через тортури, побиття, катування струмом. Затягували наручники ззаду до оніміння рук, потім підвішували за наручники. Згинали мої ноги в колінах, застібали наручники попереду, трохи нижче колін, і вставляли під коліна залізну палицю. Після чого двоє чоловіків, взявши з двох сторін, піднімали мене на ці палиці, від чого я відчував страшний біль. Це уривок зі свідчень Євгена Панова. Йому окупанти в Криму приписали підготовку теракту. Текст перед іноземними дипломатами зачитує батько ще одного політв'язня, 19-річного Павла Гриба. Його російські спецслужби викрали в Білорусі і пришили підготовку теракту в Сочі. Сьогодні МЗС знову просить світ натиснути на Кремль. Кожен з вас, піднімаючи цю проблему при кожному контакті з Російською Федерацією, згадуючи імена наших політичних в'язнів і заручників, створить спільний тиск. Врешті-решт, це більше не просто політична проблема. Росія використовує їх як важіль впливу, як товар. Тим часом Олег Сенцов голодує вже 43-ю добу. Майже не встає і ослаб. Навіть РФ визнає в офіційних документах, що він громадянин України. Але день за днем український омбудсмен Людмила Денисова не може із ним побачитись, як і з іншими політв'язнями. Звернення натикаються на мовчання. Ще в суботу, 23 червня, я відправила лист до повноважного РФ з двома планами щодо відвідання громадян України і РФ, які утримуються в виправних установах України та Російської Федерації. Жодної відповіді так і не отримала. Чи готова російська сторона виконувати домовленості президентів? Ще один політв'язень Володимир Балух голодує ще з 19 березня. Втратив 30 кілограмів і постарів просто на очах. У МЗС кажуть, готові на все заради ув'язнених українців. Зокрема, відпустити тих росіян, які сидять в Україні за вчинення реальних, а не вигаданих злочинів. Я не хочу говорити про конкретну кількість, але показував отак пану Лаврову в присутності наших німецького і французького колеги список з росіян і казав, що якщо Росія не хоче турбуватися про своїх громадян, хай вона скаже прямо на цій зустрічі, що оці російські громадяни Росії байдуже. Та на ділі Москва гальмує увесь процес. До українських в'язнів в Криму намагаються пробитись через Червоний Хрест. Але час невблаганно минає, особливо для тих, хто готовий голодувати і загинути, але не миритись із несправедливістю. Турки упевненіше дивитимуться в майбутнє після 24 червня. У цьому запевнив співгромадян новообраний президент Туреччини. Реджеп Таїп Ердоган переміг у першому турі дострокових виборів, набравши майже 53% голосів. Переможцем цих виборів є демократія і наша нація. Переможцем цих виборів є кожний з 81 мільйона наших громадян. Проте результати виборів демонструють, турецьке суспільство розколоте. Опозиційні кандидати на президентське крісло набрали майже 40% голосів виборців. Несподіваний результат на парламентських виборах, які вперше проходять разом з президентськими, показали представники прокурдської народно-демократичної партії. Вони змогли подолати бар'єр у 10%, здобувши підтримку 11% виборців. Загалом же опозиція отримала 258 з 600 місць у турецькому парламенті. А от партія справедливості і розвитку, лідером якої є Ердоган, залучилася підтримкою 42% виборців і здобула 293 депутатські мандати. Коли ми бачимо передвиборчу пропаганду, коли з іншого боку Ердогана називають джентльменом, це дивує. Ми не знаємо, як він це зробив, але люди обрали його. Віднині Туреччина переходить від парламентської до президентської форми правління. Ще у квітні минулого року турки підтримали такі зміни на референдумі. Відтак у Реджепа Таїпа Ердогана зосереджуються в руках безпрецедентні повноваження. Він одноосібно призначатиме міністрів та очільників силових відомств, зможе втручатись в роботу судової системи. Ці зміни не
неодноразово критикували лідери західних країн. Придушення демократичних свобод у Туреччині призвело до погіршення стосунків між Анкарою і Брюсселем. Відтак ЄС призупинив діалог щодо можливої інтеграції Туреччини до об'єднання. Натомість покращуються відносини між Ердоганом і Путіним. Дещо змінивши маршрут, Анкара і Москва домовились про зведення нового газогону «Турецький потік» на місці Південного, чиє будівництво заблокував Брюссель через агресію Росії проти України. Крім того, торік у вересні Туреччина підписала з Росією угоду про постачання зенітно-ракетних комплексів С-400. Співпрацює Анкара з Москвою і у вирішенні конфлікту у Сирії. Є два найдосвідченіші політичні лідери – це Путін і я. Ми обіймали посади президентів і прем'єр-міністрів. Ми з Путіним перебуваємо при владі вже 15-16 років поспіль. У нас насправді особливі відносини з Путіним. І попри такі теплі стосунки двох президентів, офіційна позиція Анкари залишається незмінною щодо Криму – це Україна. Туреччина і надалі готова сприяти звільненню українських політв'язнів, як це було з Ільмі Умеровим і Ахметом Чийгозом. Незаконно ув'язнених бранців турецька влада допомогла повернути в Україну. Вітчизняні експерти переконані, стосунки Києва і Анкари продовжать розвиватись на конструктивних засадах. З Україною існує окремий трек. Зараз вибудувалися доволі довірчі відносини між Ердоганом і Порошенко. Принаймні, ми знаємо, що політики чують один одного і зважають на позиції один одного, тому знов-таки тут якихось серйозних змін не відбудеться. Офіційні результати виборів голова тамтешнього виборчкому обіцяє оголосити до кінця тижня. Проте, запевняє, вони не суттєво різнитимуться від оголошених попередньо. Перемогу Реджепа Таїпа Ердогана вже визнав його головний конкурент – кандидат від Республіканської народної партії Мухарем Індже. Та й наш президент Петро Порошенко ще вранці привітав турецького колегу з переобранням на другий термін.